Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про тиждень космосу у Дніпрі, івенти та соціальні проєкти. В гостях нашої студії – керівниця соціальних проєктів громадської організації «Асоціація Ноосфера» Ольга Зима. Вітаю. Та координаторка проєктів громадської організації «Асоціація Ноосфера» Ольга Ясиницька. Вітаю. Вітаю вас. Пані Олю, розкажіть, як минув тиждень космосу, що це така за подія, як її загалом відзначають? Так, я почну з загальної розповіді про те, що ж таке все ж таки тиждень космосу. А тиждень космосу – це така проміжок часу, який проходить протягом тижня по всьому світі. А протягом тижня космосу проводяться низка івентів, і всі ці події направлені на те, щоб популяризувати космічні дослідження, привернути увагу громадськості до важливості досліджувати космос, до популяризації космічних тем. А вперше тиждень космосу, взагалі спочатку думали про те, щоб проводити День космосу. Вперше ця тема пролунала у 1999 році на конференції, присвяченій космосу від ООН. І перший такий захід провели у 2000 році. Щодо того, коли проводити цей тиждень космосу, точилися суперечки. Спочатку хотіли один день, а зрештою домовилися на міжнародній арені про проведення цілого тижня космосу, де 4 жовтня – це день, коли був запущений супутник перший. Супутник-1, який розробив геніальний український інженер Сергій Корольов. А 10 жовтня – це день, коли вступив у силу договір про Всесвітній договір про космос. Кожного року тиждень космосу має свою певну тему, якій присвячені події і загалом, яка популяризується у світі. Цьогорічна тема тижня космосу – це космос і підприємництво. І як же проводиться тиждень космосу по всьому світу? Є сайт, присвячений Всесвітньому тижню космосу. І долучаються по всьому світу школи, університети, навчальні заклади, планетарії, освітні центри, лабораторії космічні і проводять низку подій, присвячених тому, щоб відзначити космічні дослідження, популяризаторські заходи і таке інше. Тобто, в першу чергу, він направлений на те, щоб надати широкому загалу уявлення про космос, і таким чином відбуваються ці події. В Україні ця мапа представлена одним заходом у рамках Київського політехнічного інституту, а також серією заходів від ГО-асоціації «Ноосфера» і планетарію «Ноосфера» у Дніпрі. І про них вже детальніше розповість Ольга. Мене цікавить питання ще, який раз вже «Ноосфера» саме проводить тиждень космосу. Вкотре це? Ми до традиція з року в рік проводити? Ми до тижня космосу зазвичай проводимо події. Цього року ми організували цілу низку, цілу серію подій. Івенті. Але так, у нас з 2017, з 2016 року ми підсвічуємо цю подію. Це і хакатони космічні, і просто активності освітні, які би розповіли більше про космос у науково-популярній формі, яка була би цікавою дітям, підліткам, студентам, для того, щоб вони дізналися більше про цей незрозумілий космос, що ж воно таке. Дякую. Пані Олю, що підготувала «Ноосфера» до тижня космосу і хто долучився до таких соціальних проєктів, івентів, які ви проводили? Звичайно, так, ми не могли не долучитися, це вже така наша традиція, але цього року ми вперше зробили таку низку ініціатив, де з 4 по 10 кожен день у нас відбувалася певна ініціатива. У Дніпрі цей тиждень космосу пройшов
силами нашої громадської організації, нашого засновника Макса Полякова, але у співпраці з нашими партнерами. Це журнал Universe Space Tech, це безпосередньо планетарій ноосфера, це також Національний центр аерокосмічної освіти молоді. Отже, розпочали ми 4 жовтня з того, що завітали до музею історії Дніпра. Ми передали їм першу таку партію космічних експонатів для того, щоб вони змогли в подальшому створити кімнату космоса, яка буде розказувати про те, яка є космічна спадщина у нашого міста, але також підсвічувати сучасні здобутки у цій сфері. Одні з експонатів – це були макети ракет проєкту «Студентська ракета». Цей проєкт зародився ще в 2017 році на студентському турнірі. Вони продовжували свою роботу, і їх мета – це висота підйому ракети у 100 кілометрів. Це було 4-5, ми анонсували конкурс змагання для любителів робототехніки. Він ще зараз триває, я, мабуть, трошки згодом про це ще розкажу. 6-го відбувся такий новий для нас формат – космічні шоти. Нас гостинно приймав якраз Національний центр аерокосмічної освіти молоді, де відвідувачі переглядали космічні уривки з космічних фантастичних фільмів. Потім був вже традиційний для нас хакатон під егідою НАСА, який називається NASA Space Apps Challenge. До нього щорічно в усьому світі долучається тисячі учасників. Цей рік не став виключенням. Цього року була рекордна кількість учасників для нашої локації – 250 учасників. Але і по всьому світі було встановлено рекорд. Це 50 тисяч учасників. Популяризація працює. Так, працює. Тобто вже так ми бачимо таку позитивну динаміку. 9 жовтня вони успішно захистили свої проєкти. Від Дніпра ми маємо 3 проєкти, які далі будуть змагатися на міжнародному рівні. От, і завершили ми тиждень космосу урочисто в планетарії Ноосфера лекцію від провідного експерта НАСА, вченого-планетолога містера Конора Ніксона, який у форматі онлайн-доповіді виступив перед ентузіастами космосу, розказав про телескоп Джеймс Вебб. Дуже цікаві заходи і певні насичені, відгук свій почули. Ви згадали такий новий формат, як космічні шоти. Розкажіть детальніше, будь ласка, про цю подію. Отже, цей формат, як я вже казала, відбувся вперше, але він дуже полюбився нашим відвідувачам. Ми вже отримали такі запрошення робити його наступного року, ще розширювати аудиторію. Отже, формат полягає в тому, що всі бажаючі збираються і переглядають уривки з улюблених популярних космічних фільмів. Цього року глядачі переглядали уривки з гравітації, з далекого космосу, з мандрівної Землі. А далі ми запрошуємо експертів, які аналізують, що ж відбувається в цих уривках, в цих фільмах. Чи це справді може відбуватися, чи справді астронавти можуть виходити в космос при таких умовах, чи може температура впливати на них так, як показано у фільмі. Ми запросили експертів з аерокосмічної компанії, був Владислав Таран, керівник сектору у Flight Control Propulsion, а також Людмила Марченко, це популяризаторка космосу, астрономка з 50-річним досвідом. Цей захід пройшов дуже у теплій, дружній атмосфері, з гумором і під макетами супутників в аерокосмічному музеї. Дуже цікаво. Стартували змагання на космічні векс-перегони. Розкажіть, в чому особливість саме цих змагань? Так, ці змагання ми також підлаштували під космічну тематику. Усі учасники змагань мають у віртуальному середовищі спроєктувати робота, відправити його на міжнародну космічну станцію і там вже виконувати певні завдання. До цього заходу ми запрошуємо усіх бажаючих від 7 до 18 років. Реєстрація ще триває. Всі заходи, які ми проводимо в рамках тижні космосу, взагалі вони є безкоштовними, але за умови обов'язкової реєстрації. Допомагати будуть наші експерти і педагоги. Тому
теж запрошуємо долучитися. Але це не єдиний, не єдині змагання, які ми плануємо з робототехніки. Незабаром відбудуться також змагання офлайн в Дніпрі. Вони пройдуть під гідою, під назвою «Технологічна реконструкція міста». Діти зможуть на справжніх конструкторах ВЕКС, на американських конструкторах, створити роботів-героїв, які будуть доставляти ліки в лікарні, рятувати людей і тварин. Тобто, якщо в попередніх змаганнях діти не повинні мати конструктор, вони проєктують робота у віртуальному середовищі, для цього треба мати лише комп'ютер і інтернет, то тут ми будемо збирати їх офлайн, щоб вони вже могли сконструювати його своїми руками. Їм будуть даватися якісь деталі, так, набір, так, вони самі це все проєктуватимуть? Так, ми будемо використовувати американський конструктор VexGo, який ми отримали минулого року також від наших партнерів, які безкоштовно надали ці конструктори, щоб ми могли продовжувати навчати дітей, давати їм доступ до передових технологій. Ну, це цікаво буде поглянути на цих героїв-роботів. Дійсно, чекаємо з нетерпінням. Пані Олю, хакатон НАСА приходить вже не вперше. В чому ж особливість цьогорічної програми? Так, це ми вже всьоме проводимо хакатон НАСА у Дніпрі. Особливість цього етапу хакатону, як вже сказала Ольга, це те, що ми зібрали рекордну кількість учасників, побили всі свої рекорди, і 250 людей працювали над завданнями на нашій локації. Вони розробили 37 проєктів загалом. Хакатон проходив в онлайн форматі, але ми знаємо, що деякі студенти разом зі своїми менторами збиралися на базах університетів, на базах інженірингових шкіл ноосфери для того, щоб попрацювати пліч-о-пліч над завданнями, все ж таки в такій дружній атмосфері. І представити їх журі. Захист проєктів відбувся в понеділок, хакатон проходив на вихідних, проєктів було багато, 37, і захисти тривали близько 6 годин, але журі обрали все ж таки 3 найкращих. Вони представляють Київський університет, Київський політехнічний інститут, а також одна команда з Черкаського університету. А далі ці команди номінуються нами на глобальний етап оцінювання, і ми будемо тримати кулачки, щоб хтось із них переміг у одній з номінацій. У нас вже є успішні кейси на нашій локації. У 2020 році команда Fairway, яка брала участь на хакатоні у Дніпрі в форматі онлайн, перемогла на глобальному етапі у категорії «Найкраще використання технологій», тому сподіваємось, що вони будуть не єдиними. Ще не такими. Одні переможці так. будуть. Так. Можете в підсумку сказати, що цей хакатон зазнав величезного успіху? Так, звичайно. І сподіваємось, що наступного року кількість космічних ентузіастів, які братимуть участь у хакатоні NASA SpaceX Challenge, ростиме. І ми будемо мати нових зірок космічних досліджень в Україні, також завдяки таким ініціативам, що дають можливість людям попрацювати з реальними даними від нас, адже вони на хакатоні вирішують завдання, саме ті, які ставлять і розробляють саме експерти НАС на основі відкритих даних НАС. Тобто можна сказати, що ці команди, вони попрацювали в такому невеликому підрозділі НАС над цим вихідними. Ви завершили насичений тиждень заходом у планетарії, як зазначила пані Оля. Розкажіть детальніше про нього. Що ж там відбувалось, які результати отримали, кого запросили, долучили? Так, цей захід плавно завершує тиждень космосу і завершує підсумок хакатону НАСА, тому що експерт, який презентував доповідь, він є одним із експертів, що розробляють завдання в рамках хакатону НАСА, і він працює безпосередньо у НАСА, і він працює безпосередньо з даними з телескопу Джеймса Веба. Він є вченим, планетологом і дослідником. Він коли дізнався про те, що ми проводимо хакатон в Україні,
виявив ініціативу і бажання поділитися з українською екосистемою, з українськими науковцями, з українськими студентами, з українськими учасниками NASA Space Apps Challenge, поділитися своїм досвідом і прочитати для них лекцію. Для нього це була така почесна місія. Це була його ініціатива, і йому хотілося ділитися своїми знаннями, тому ми залюбки відгукнулися і організували лекцію у форматі онлайн для усіх бажаючих, а для дніпрян також у нашому улюбленому планетарії у Дніпрі. Вони мали змогу продивитися трансляцію на куполі зоряної зали, а також відвідати програму у планетарії. Тобто, можна сказати, два в одному так отримали. Гарне з приємним сумістили. Пані Олю, зараз які проєкти тривають, які ініціативи ще діють, про що, можливо, люди ще не знають, до чого можуть долучитись? Так, окрім вже тижню космосу, який завершується, але є ще певні проєкти, які ще тривають, ми запрошуємо долучатися. Можна сказати, що понад 600 учасників було, як в онлайн, так і в офлайн загалом. Але окремим стрімом у нас ще діє благодійний проєкт, який було запущено до Дня козацтва. Наша ком'юніті дуже тепло підтримало цю ідею, аби розробити унікальному дизайну худі з зображенням козака, який демонструє таку мужність нашого народу, сучасне таке бачення. І всі бажаючі можуть зробити донати, взамін на це отримати худі. І весь дохід буде направлено на те, що будуть закуплені вітамінні бокси для наших військових. Це будуть такі необхідні смаколики, які вони потребують, аби захищати нашу країну. Скільки вже долучилось, скільки вдалося, які результатів вдалося отримати? Ми тільки розпочали, тому понад 20 ми вже маємо замовлень. Ще місяць можна робити ці передзамовлення. Всі, хто долучився, отримують свої худі вже наприкінці листопада, тому що їх треба ще виготовити. Це під кожну людину окремий розмір буде виготовлятися. Але ще є час, аби підтримати таким чином і для себе приємно зробити, і для наших військових. Ну і коротенько про ваші плани на майбутнє. Що в майбутньому ще хочете реалізовувати? Можливо, ще чимось здивуєте нас в найближчий час? До кінця року у нас будуть ще ініціативи і онлайн, і офлайн. Ми до них зараз готуємося. Думаю, що ми залишимо певні у секреті, щоб було потім ще цікаво до вас долучитися. Це будуть і книжки, які ми вже розпочали цього року активно робити, але хочемо завершити серію книжок про космос для дітей і для дорослих також. Це такий один з моментів, які хочемо до кінця року зробити. Тоді з нетерпінням чекатимемо нових анонсів, нових від вас заходів цікавих. Дякую вам. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про тиждень космосу у Дніпрі, івенти та соціальні проєкти. В гостях нашої студії були керівниця соціальних проєктів громадської організації Асоціація Ноосфера Ольга Зима, координаторка проєктів громадської організації Асоціація Ноосфера Ольга Ясиницька. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».